Кулемет Пореченкова тепер служитиме українцям. Українські бійці захопили кулемет «Утьос», з якого стріляв російський актор Михайло Пореченков. За інформацією зі штабу АТО, трофей військові відбило диверсантів на ділянці між Красногорівкою і Мар'їнкою. Кулемет Пореченкова став відомим після сюжету російських журналістів, де актор стріляв у кіборгів, які боронили Донецьке литовище. Російський артист був на позиціях терористів позаторік у жовтні.